У Хмельницькому визначилися із підрядником, що встановить станцію очистки фільтрату на полігоні твердих побутових відходів. Це група компаній з Литви та Австрії. Станція очистки фільтрату є одним із етапів масштабного проєкту з рекультивації діючого сміттєзвалища та будівництва сміттєпереробного комплексу. Більше про цей проєкт говоримо далі в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю вас, глядачі, і говоримо із заступником Хмельницького міського голови Миколою Ваврощуком. Миколу Васильовичу, слава Україні! Героям слава, вітаю! Отже, Микола Васильовичу, як я вже зауважила, будівництво цієї станції очистки фільтрату – це частина такого масштабного проєкту із рекультивації діючого сміттєзвалища і будівництва сміттєпереробного комплексу. Власне, тендер на встановлення станції стартував ще до початку повномасштабної війни, потім його було поставлено на паузу. Як вдалося все ж таки відновити ось ці роботи? І більш докладно про компанію, яка виграла тендер. Я кілька слів скажу спочатку про те, що таке фільтрат, аби глядачі повністю розуміли, про що ми зараз говоримо. Полігон твердих побутових відходів – це живий насправді організм, тому що туди щодня звозяться відходи. І там є дуже багато процесів різних, для прикладу, гниття органічної фракції. Ми маємо багато процесів, пов'язаних з навколишнім середовищем. Тобто є зима, коли сніг падає, є інші пори року, коли дощ падає. Відповідно, це утворює рідину. Коли дощ проходить через все тіло полігону, він утворює рідину. Враховуючи те, що сьогодні в Хмельницькому все практично, крім ПЕТ і скла, скидається в один контейнер, гарантувати те, що там немає якихось небезпечних речовин, не можна. Тому вода, проходячи через полігон, через це все несортоване сміття, знизу полігону утворюється як така, в якій дуже багато може бути шкідливих речовин. Тобто це забруднена вода, і відповідно її треба збирати і очищувати. Ми сьогодні говоримо про процес не лише виробництва і встановлення станції очистки фільтрату. Ми говоримо про процеси управління фільтратом. Тобто процеси збору фільтрату, які утворюються знизу полігону, далі його переміщення до станції очистки фільтрату, безпосередньо очистка фільтрату на станції, і після того, коли цей фільтрат буде очищений, скид його у подальші, скажімо, напрямки. Там буде і вода очищена, і там буде концентрат, який в подальшому повинен теж очищатися. Тому це ціла система, це ціла, скажімо, система, яка буде працювати на полігоні. Дійсно, ми оголошували тендер ще до початку війни і мали орієнтовно навесні, на початку війни, вже визначати підрядника. Зрозуміло, що повномасштабне вторгнення поставило всі процеси на паузу. І Європейський банк реконструкції та розвитку, з яким ми працюємо, від якого ми отримали фінансування, і також отримали грантові кошти від Європи, сказали, що поки триває повномасштабна війна, ніяких проєктів реалізовуватися не буде. Пройшовши півроку, ми почали ініціювати, і фактично Хмельницький став першим в Україні той, хто відновив роботи по проєктах Європейського банку реконструкції та розвитку. Вже орієнтовно на осінь минулого року ми мали добро, умовне, зелене світло на те, щоб далі продовжувати тендер по фільтрату. Фактично ми далі його запустили, отримали пропозиції, отримали пропозиції компаній, і ми до кінця весни, вже 23-го року, визначилися з тими основними гравцями, які подали документи, які були оцінені. І от влітку вже обрали підрядника, переможцем стала Аріонекс, це литовська компанія, і Ретріт Австрія, це консорціум компаній, тому що Аріонекс литовці займаються більше очищенням води і системами постачання води, відведення води. А Ретріт – це насправді австрійська компанія, одна з найкращих в світі, яка виготовляє саме станції очистки фільтрату. Тому це хороша комбінація компаній, які мають величезний досвід у цій роботі. Ми будемо в результаті реалізації цього проекту будемо мати одне з найкращих обладнань в світі на очистку безпосередньо фільтрату, ну і це не може позитивно не сказуватись на навколишньому середовищі, ну і безпосередньо на діяльності полігону твердих побутових відходів.
Оскільки ви вже зауважили, що це така ціла система, то які саме роботи буде виконувати підрядник? Підрядник буде виконувати ряд робіт і на ньому буде ряд задач. Перше – це дійсно зібрати фільтрат, тобто систему збору фільтрату. Тут потрібно буде зробити відповідні шляхи, ми говоримо про труби, які будуть переносити фільтрат, по який фільтрат буде проходити від моменту його зібрання знизу полігону до станції очистки фільтрату. Звичайно, після того буде встановлені ємності, весь фільтрат буде попадати в дві великих ємності, після яких він напряму буде попадати в станцію очистки фільтрату. Станція очистки фільтрату, ми говоримо про очистку фільтрату системою зворотню осмосу. Це цікава система, щоб всі розуміли, це система, яка використовується, для прикладу, навіть на космічних шатлах, коли під впливом високого дуже тиску фільтрат буде проходити через мембрани, які має дуже мікроскопічні отвори. Тобто для того, щоб фільтрат під високим тиском пройшов через ці мікроскопічні отвори, буде насосом нагнітатися тиск. І відповідно, після проходження кількох шарів мембран, а станція очистки фільтрату буде виглядати як два контейнери, таких морських, умовно кажучи. І після проходження цих мембран ми будемо мати 70% води технічної і 30% – це концентрат, який в подальшому теж потрібно буде очищувати. Після цього, звичайно ж, буде знову дві ємності, куди буде попадати ось цей концентрат в одну, а в іншу буде очищена технічна вода. Наскільки очищена і технічна, підрядники говорять про те, що вони готові будуть протестувати на смак цю воду, після того, як вони запустять станцію очистки фільтрату. Тобто ми говоримо, що це технічна вода, а підрядники говорять, так, вона є технічною, але ми готові протестувати на смак після того, як ми встановимо систему очистки фільтрату. Що знову ж таки говорить про те, що це одна з найкращих технологій на сьогоднішній день і одна з найсучасніших виконань цієї технології фірмою Рошем Австрія. Тобто цю технічну воду потім можна також буде використовувати, правильно? Її можна буде на різні потреби використовувати, на потреби полігону, теоретично на полив рослин, але в загальному система буде передбачати скид цієї води на очисні споруди водоканалу. Тобто в разі того, якщо води нам не буде потрібно технічної, бо полігон знаходиться за містом, скажімо, він не безпосередньо в місті, буде можливість скиду на очисні споруди водоканалу, тобто там буде лінія, яка буде протягуватися до колодязів водоканалу, безпосередньо каналізаційних. Скільки часу передбачено на спорудження всієї станції і яка сума спрямується на неї? Згідно контракт, який вже підписаний між спецкомунтрансом і компанією Аріонекс, 12 місяців повністю на весь процес. Процес передбачає виготовлення проектно-кошторисної документації, проходження експертизи цієї документації, далі відповідно отримання дозволу на початок робіт, земельні роботи. Там передбачено ще виконання доріг, під'їзних доріг до безпосередньо цієї станції очистки фільтрату, виробництво безпосередньо станції, встановлення, підключення, запуск і здача в експлуатацію. Контрактом також передбачено, що компанія Аріонекс 2 роки буде експлуатувати цю станцію. Фактично 2 роки вони будуть відповідальні за її роботу. Це формат безпосередньо навіть гарантії. І вони навіть своїми людськими ресурсами будуть 2 роки експлуатувати. Через 2 роки вони навчать нас і передадуть нам її в експлуатацію. Загальна вартість – це 2,5 мільйона євро. Зразу хочу зазначити, що ми на початку цього року з міським головою Олександром Семчишиним були у Варшаві в офісі ЄБРР, і ми проводили переговори стосовно подальшого руху всіх тендерів по сміттєпереробці. І нам вдалося в рамках переговорів додатково залучити грантове фінансування. Це 1 мільйон 250 тисяч євро. Фактично 1 мільйон 250 тисяч євро – це грантові подарункові кошти від наших партнерів. Це інвестиційна платформа сусідства ЄС, які будуть залучені сюди. Тобто ми фактично половину вартості виконання всіх робіт і послуг будемо фінансувати за грантові, абсолютно подарункові кошти для Хмельницького.
Інша половина буде взята з кредитних коштів Європейського банку реконструкції та розвитку, які вже на сьогоднішній день є погодженими. Якщо говорити про цей масштабний проєкт, крім ось цього тендеру, що вже відбувся і вже, я так сподіваюся, швидко стартують роботи, що вже зроблено в напрямку рекультивації діючого сміттєзвалища, будівництва сміттєпереробного комплексу і які наступні кроки? Я ще хотів би дуже важливий один момент зазначити стосовно і вашого цього питання. Насправді, під час війни дуже складно рухатися з цим проектом. Чому? Тому що в кожному проєкті є кожен тендер, який оголошений. Я зараз детальніше зупинюся на кожному, але є вимога. Компанії повинні мати досвід роботи і досвід виконання аналогічних речей. Тобто, для того, щоб очищувати фільтрат, якщо ми сьогодні говоримо, то багато людей скаже, так, ми завтра придумаємо технологію, ми вам його очистимо. Але ми, ну, це не питання експериментів, і це не якраз не той час і не ті зараз обставини, де треба експериментувати. Ми беремо і хочемо, ті компанії хочемо, би вони вже мали досвід. Не йдуть компанії за кордон, які мають досвід в Україну. Вони бояться війни, вони твердо говорять, друзі, давайте завершиться війна, тоді ми будемо приймати участь у усіх тендерах, і ми не будемо боятися до вас виходити. А поки що ми всі на паузі. Саме тому кількість пропозицій, які в нас є на тендерах, дуже мала. Також я хотів би зазначити, бо це завжди всіх болить, що фінансування от всіх цих проєктів, що стосується і фільтрату загалом сміттєпереробки, це є грантові або кредитні кошти. Це є кошти, які ми не можемо ні в якому разі спрямувати на інші потреби. Якби ми могли ці кошти, для прикладу, спрямувати на військо, звичайно, ми б це зробили. Але є прописані чіткі параметри. Ці кошти мають йти на визначені проекти, зокрема, проекти екології сміттєпереробки. Тому це кошти, які ми не беремо з бюджету. Ми сьогодні налаштовані, бюджетні кошти в першу чергу йдуть на допомогу нашим військовим частинам, а це й кредитні грантові кошти, які не можуть бути по-іншому використані. Стосовно інших проєктів, ми обговорили перший. В масштабному проєкті є ще два важливих етапи. Це будівництво безпосередньо сміттєпереробного комплексу і рекультивація з розширенням і з подальшим закриттям нашого полігону твердих побутових відходів. Тендери оголошені. По заводу взагалі унікальна ситуація, величезна сума виконання договору, крутий контракт, який підрядники могли б отримати після переговорів з ЄБРР, після початку війни, 1 вересня 2022 року, ми оголошуємо тендер на завод. Орієнтовно 6 місяців проходять процедури, ми бачимо, що вийшло дві компанії. За правилами ЄБРР, не може бути далі продовжений тендер і обраний підрядник, якщо обрано дві компанії, частина і одна з них не приходила по взагалі вимога. Ми змушені скасовувати тендер, втрати витративши на півроку. Я хочу зазначити, що до війни, коли одне з інших міст, ми говоримо про Львів зараз, оголошувало дуже схожий тендер, там було понад 60 компаній за кордоном. Понад 60 компаній в першому турі заявило про бажання будувати завод у Львові. Ми другі в Україні, які рухаються цим шляхом. Насправді, це велике досягнення Хмельницького. Ми другі. Жодного сміттєпереробного заводу сьогодні в Україні не побудовано. І коли ми оголошували тендер в 2022 році, дві компанії, ми змушені були скасувати тендер. І ми знову переоголосили тендер в червні 2023 року. На сьогоднішній день маємо передкваліфікацію, але вже маємо невеликий позитив. Вийшло три компанії. Це консорціум турецької і грецької компанії, це польська компанія, це американська компанія. Тобто ми можемо рухатись далі, а далі це другий тур і третій тур. В другому турі досліджуються технічні пропозиції, тобто яким чином компанії, які подалися, технічно будуть втілювати наш задум. А після оцінки другого туру буде третій тур, коли компанії покажуть, за яку вартість вони готові втілити це в життя. Тобто ми очікуємо, що десь на початок 2024 року, або можливо до весни, тому що тендерні процедури Європейського банку реконструкції та розвитку – це дуже довготривалі процедури. Це бюрократичні, складні процедури, і ми мусимо все дуже чітко дотримуватися. Тому, сподіваюся, до весни 2024 року буде обраний підрядник, який буде проєктувати і будувати сміттєпереробний комплекс в Хмельницькому. Ми сподівалися це зробити в 2022 році. На жаль, через війну і ті причини, які я пояснив, не вдалося. І ще один важливий етап – це наш полігон.
Тендер оголошений. На сьогоднішній день тендер триває до кінця жовтня. Ми дуже теж сподіваємося, що буде як мінімум 3 компанії. Це тендер на рекультивацію? Це тендер на рекультивацію, розширення з подальшим закриттям нашого полігону твердих побутових відходів. Це теж дуже масштабний проект, дуже крутий проект. Сподіваємося, що до кінця жовтня буде хоча б 3 компанії міжнародних, які висловлять свої бажання. Далі, знову ж таки, етапи 2-3. І сподіваємось мати теж підрядника. Ще раз хочу наголосити, ми проводимо попередні переговори, запрошуємо компанії. 90% закордонних компаній говорить: дякую, ми вас любимо, ми вас поважаємо, ми хочемо вам допомагати, але будемо виконувати у вас роботи лише після завершення бойових дій. Тобто і так складний проект, а виходить, війна ще додала багато. Це найскладніший проект, якщо взяти для прикладу інші міста. Категорія А у нас проект – це найскладніший проект Європейського банку реконструкції та розвитку взагалі в Україні. Жодного проекту категорії А сьогодні не виконується. Він і так дійсно складний, як ви сказали. Війна наклала ще відбиток небажання компаній, які можуть будувати і робити такі речі, заходити в Україну. Чому не може українська компанія будувати? Я ще раз хочу повторити. Тому що немає досвіду. Жодного сміттєпереробного заводу в Україні не побудовано. А ми прописуємо досвід. І це обов'язково. Тому що будувати сміттєпереробний завод – це не експеримент. Це не так, що ми подумаємо, щось придумаємо, там зробимо, зліпимо, вибачте на слові. Це той процес, коли громада вкладає величезні грантові кошти, а ми, крім того, що я розповів, маємо сьогодні підтверджено ще 5 мільйонів євро грантових подарункових коштів від Європейського Союзу. Ми маємо великі кошти, які залучені від ЄБРР. І це дійсно не експеримент. Ми маємо обрати того підрядника, який має велику кваліфікацію, який будував аналогічні речі, аналогічні комплекси, і які, плюс до того всього, має досвід експлуатації. Тому що ми хочемо, аби перший рік компанія нам допомагала в експлуатації цього комплексу. Ну так, тоді вже Хмельницький може стати таким орієнтиром для інших міст України, як воно цей шлях проходити. Тетяно, насправді так вже і є. Mm-hmm. Якщо ми не говоримо про комплекс, якого ще в Україні де немає, ті процеси, які запущені сьогодні в розумному довкіллі Хмельницький, це і центр сортування відходів. До речі, анонсую відкриття ще одного центру. Це і ГУФІ-центр, це єдиний, перший в Україні навчальний центр поводження з відходами. Жодного в Україні такого немає. Це і питання сортування на вулицях, ПЕТ і скло, де ми дбаємо про інфраструктуру, закупили нові контейнери. Це і екобус, який вже кілька років їздить, збирає небезпечні відходи. Це і сортування в школах і садочках. У нас сьогодні кожна школа і садочок має контейнери для сортування. Дітки вчаться сортувати з маличку, і це дуже правильно, бо ми вже неодноразово говорили, але я люблю це повторювати. Ми чітко переконані, так показує європейський досвід, що створення інфраструктури – це ще не все. Угу. Основне – це достукатись до світлих голів наших маленьких українців і великих українців, аби вони розуміли, для чого сортувати відходи, аби вони були мотивовані це робити, і аби це, скажімо, приносило в подальшому набагато кращий ефект, коли відходи вже будуть сортованими попадати на комплекс. Це буде ефект набагато вищий і кращий. Але бачите, що всі світлі голови, все ж таки, інформація доходить і доходить. З року в рік збільшується кількість. Насправді, я теж можу ваші слова підтвердити. Коли ми тільки починали сортувати в місті, відходів, там, де було написано ПЕТ-пляшка, спочатку було 20% ПЕТ-пляшки, 80% різного сміття. Сьогодні ми от аналізували, орієнтовно вже 75-85% ПЕТ-пляшки, поки що ще 20% сміття є. Але це величезний позитив, це величезний ривок. Плюс, мені здається, тут дуже велику роль діти відіграють, які підказують батькам, особливо екобус. Багато дітей говорить, не викидай батарейку, не викидай небезпечні відходи своїм батькам. І, відповідно, несуть на екобус. Я, до речі, всіх запрошую далі вивчити питання, як курсує екобус, які небезпечні відходи він приймає. Це дуже важливо. Це не складно генерувати ті небезпечні відходи в себе вдома і раз в місяць принести на стоянку екобус. Для зручності він працює і на вихідні. Щодо центру управління відходами, ви вже згадали, що планується ще один, можливо, кілька слів більш докладно. Планується відкриття в мікрорайоні Ракове. Я думаю, наступному тижні ми
проведемо, ну, відкриємо його. Це центр, який зроблений безпосередньо силами нашого комунального підприємства, без залучення бюджетних коштів нашої громади. Це той центр, який є зобов'язанням у проєкті перед Європейським банком реконструкції та розвитку, тому що проєкт поводження з відходами – це, хочу підтримати, не лише завод. Це є комплекс заходів, які потрібно робити, рухатися. Ну, але тут так само треба зазначити, що ми це можемо робити і робимо завдяки тому, що сьогодні наші захисники стримують ворога, не просто стримують, а його нищать на нашій землі. І за це їм велика вдячність, тому що без них, в принципі, би цього всього не було. І ми їм вдячні за те, що сьогодні Хмельницький в першу чергу може допомагати, тому що левова частина бюджету Хмельницької громади йде на допомогу воїнам, і в другу чергу працювати над, паралельно працювати над реалізацією таких великих масштабних проєктів, які нас будуть відрізняти, до речі, від москалів. Тому що українці – нація, яка набагато свідоміша і розуміє, що з довкіллям треба правильно поводитися, і з відходами в тому числі. Цей центр, він буде аналогічні фракції, так, приймати? Буде схоже? Аналогічні фракції, ми хочемо це зробити абсолютно так само, відповідно до того центру, який вже діє на полігоні твердих побутових відходів. Ну, але для чого це робиться? Тому що географічно все ж таки до того центру частині міста дуже важко доїхати. І ми розуміємо, що та частина людей, яка вже хоче сортувати, або та частина людей, яку ми змотивуємо сортувати відходи, вони набагато охочіше це будуть робити і погоджуватися, якщо центр буде недалеко від їхнього дому. В нашій перспективі відкриття ще одного або двох. Це не буде цього року і, можливо, не буде наступного року. Це буде десь далі, можливо. Але один-два центри ще в місті в майбутньому з'явиться, тому що ми хочемо наближати такі центри безпосередньо до людей, до їхнього місця проживання. Ну, мені здається, що теж дуже популярністю користуються, тому що... На щомісяця на центр управління відходами, хочу нагадати, який знаходиться за 2 кілометри від міста. Це насправді... Ну, це насправді лише автомобіли можуть туди добиратися, будьмо відвертими. І туди приїздить понад 6 сотень хмельничан щомісяця. Тобто 600 хмельничан беруть власне автомобіль, сортують відходи і щомісяця туди відвозять. Збільшивши кількість центрів, приблизивши їх географічно, безпосередньо до людей, я впевнений, що кількість буде ставати більшою і більшою. Ну, а взагалі наша мета, аби це всі робили. Це дуже благородна мета, жодна європейська країна цього не досягла. Але ми таку мету ставимо, я думаю, що більше і більше хмельничан буде сортувати, приносити на екобус небезпечні відходи, ну і в загальному дбати про довкілля. Ну, і Гуфі-центр, про який ви вже згадали, він дійсно вчить сортувати в такій дуже цікавій, інтерактивній для дорослих формі також. І для дорослих, і для дітей. Mm-hmm. І я всіх запрошую, тому що, на жаль, ще не всі хмельничани знають про його існування. На вулиці Марка Кропивницького, 6А, біля макаронної фабрики, там є цікавий дуже інтерактивний центр, де дійсно можна не просто дізнатися щось цікаве. Це інтерактивний центр, який мотивує людей, перше, правильно поводитися з відходами, але ще більш перше, це те, що розуміти, що таке відходи. Тому що сьогодні ж відходи для багатьох людей – це просто зав'язав пакетик і викинув, і я за це плачу 30 гривень в місяць, і мене абсолютно нічого більше іншого не цікавить. Ні, відходи – це ресурс, з яким правильно треба поводитися, і ми просимо хмельничан сортувати. Зараз є можливість сортувати ПЕТ і скло вже на майданчиках. Якщо є можливість компостувати органічну фракцію, це теж треба робити в себе вдома. Якщо є можливість і бажання, а ми просимо про це сортувати більш ширше, центри управління відходами один працює, один буде на наступному тижні відкрито, це теж можливо. Ще про Гуфі-центр. Багато туди делегацій, я знаю, приїздить, і іноземні прийдять делегації. От які найцікавіші відгуки чули, і, можливо, вже наш досвід дійсно став натхненням для інших міст? Став натхненням для Львова, став натхненням для Луцька. Я буквально вчора переглядав, Луцьк зробив майже, ну як, дуже схожі речі і по центру управління відходами. І коли ми побули в Гуфі-центрі, вони теж зацікавилися. Поки що він один Гуфі-центр в Україні,
Я сподіваюся, що їх ставатиме більше, бо це ж не фішка для Хмельницького лише. Ми хочемо, щоб такі центри в кожному місті з'являлися, бо екологія не має кордонів, це не питання громади, це загальне питання, і навіть не України, це загалом питання нашої планети. Найцікавіше для мене завжди це те, що люди, коли приходять в Гуфі-центр, говорять: «Ого, а я не розумів, що таке взагалі відходи». Так? Оте, про що я говорив, що для більшості це просто взяти в пакетику і викинути. Це цікаво дізнатися більше про відходи. Це насправді цілий такий внутрішній світ, дуже специфічний відходів, з яким можна познайомитися там в Гуфі-центрі в інтерактивній формі. Це не хтось, чиновник в костюмі, розповідає про відходи. Це цікава форма, інтерактивна, з відео, з аудіо, з іграми, з цікавими речами, які можна попробувати і навіть понюхати. Тому всіх запрошую. Я вам дякую. Наш ефірний час добігає кінця. Нехай дійсно цей масштабний проект в першу чергу стане таким проектом, який вплине і змінить нашу свідомість. Більшості хмельничан. Я теж на це сподіваюся. Це, мабуть, і найголовніша його мета. Ну і нехай попри все, все задумане дійсно здійсниться. Так, дякую. Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивились програму «Влада і громада». Ми спілкувалися із заступником Хмельницького міського голови Миколою Ваврищуком. Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.